Ось тут вимірюють міст цукру у крові. Акція не встигла стартувати, як біля намету черга. Обстежитись прийшла і Людмила Іванівна. Я була у кардіолога і випадково подивилася тут акція. Ну, оскільки в мене цукор високий, цукровий діабет, думаю, здам, подивлюся. А от Ніна Іванівна перевіряє своє серце. Воно їй останнім часом не дає спокою. У медичному містечку працює дві кардіологічні бригади швидкої допомоги. Після процедури жінку відразу консультують медики. Треба трошки тримати дієту, менше хвилюватися. Я рахую, що такі акції дуже потрібні, тому що інколи немає часу так стояти в чергах. Якщо платні бачити аналізи, то теж немає інколи грошей, бо ми пенсіонери такі бідні, що за 1100 ми не можемо пройти все. Але хочеться бути здоровим. Також тут можна виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози та зробити флюорографію. Також львів'ян вчать надавати невідкладну допомогу. Цьогоріч вперше можна пройти і УЗД молочних залоз та отримати консультацію мамолога. Це є апарат УЗД, який дозволяє нам побачити патологію грудних залоз, от, відповідно, прийняти рішення для подальшої тактики лікування даної проблеми. Акція «Здорове місто» є щорічною і відбувається вже майже десяток років поспіль. Рівень життя у Львові є значно довший, ніж в інших містах нашої країни. І я переконаний, що це в першу чергу завдячуючи профілактиці, яка активно проводиться у Львові впродовж останніх вже 9 років. Щороку ми проводимо 8 таких профілактичних акцій по найбільш таких захворюваннях, які сьогодні мають тенденції до росту. Це і туберкульоз, це і профілактика урологічних захворювань, це і рак шийки матки, і молочної залози, і цукровий діабет. За час акції лише одне медичне містечко відвідує понад 500 мешканців. Статистика дає можливість нам за ці роки вже робити якісь підсумки, тому що все-таки відрізок часу достатньо великий. Є закономірності, що кожного року приблизно 20-25% онкопатології, яка виявляється впродовж цього року від цієї кількості, 25% – це виявлені під час таких профілактичних акцій. Загалом у Львові до кінця місяця працюватиме понад десяток медмістечок. Відвідати їх можна щодня з 12 до 18 години. Зорислава Губер, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.